Привіт, друзі! Хочу вам показати ось такий дуже стильний, красивий свічок для дитини від бренду Enchanté. Яскраві принти, в складі у нас 100% бавовни, якісний матеріал, усі краї виробу з еластичними манжетиками, комфортний круглий виріз горловини і свічок всередині повністю на флісі. Тому він не лише стильний, але й теплесенький. Придбати, як завжди, можна на нашому сайті ilovemami.com.ua.